Дивіться сьогодні у ветеринарному щоденнику. Які питання виникають у власників такс? Наскільки ці собаки схильні до різних захворювань? До чого може призвести пошкодження зуба в кішки? Незвичайний пацієнт із далеких країн. Як виявити причини хвороби в екзотичної тварини? Чим пояснити втрату апетиту в морської свинки та як це лікувати? Хто кого? Наслідки собачих бійок. Та наостанок спробуйте впізнати одного з героїв наших попередніх програм. На прийомі у лікаря тримісячне цуценя такси із грізним прізвиськом Тайсон поводилося зовсім не так агресивно та впевнено, як можна було б очікувати. Він жалісно скиглив та намагався втекти або хоч сховатися від медичних інструментів. Весь час доводилося підтримувати та заспокоювати його обом власницям лікарю-ветеринару. Владельцы Тайсона обращаются в нашу клинику не в первый раз. Первоначально они обращались к нам с жалобой на кожные проблемы, в результате чего были проведены исследования, такие как соскоб кожи, бактериологический посев из кожи, общий детализированный анализ крови, а также базовая биохимия. Был поставлен диагноз стафилококковый дерматит. Проведенная терапия улучшила состояние животного. На сегодняшний день будут также проведены дополнительные исследования, общий детализированный анализ крови, для того, чтобы просмотреть, какие воспалительные процессы и на каком уровне присутствуют в организме животного. Отримані результати аналізів підтвердили наявність невеличкого запалення. В анализах крови у щенков есть свои особенности. У маленьких часто бывает гораздо ниже, чем у взрослых собак, уровень гемоглобина, эритроцитов, гораздо ниже гематокрит. А при подсчете лейкоцитарной формулы часто бывает повышено процентное содержание лимфоцитов. В биохимическом анализе у щенков часто повышается в большей или меньшей степени щелочная фосфатаза. Это связано с ростом костей и формированием скелета в этом возрасте. Вот именно такую картину крови мы видим у маленькой таксы по имени Тайсон. Еще есть изменения воспалительного характера, но они выражены умеренно. А таксу на ім'я Яша привезли до клініки на зняття післяопераційних швів. Неділю назад це животное поступило к нам на амбулаторний прийом. В ході анамнеза було вияснено, що на животное наїхала машина, и в результате уже клинического исследования стало известно, что у животного слизистые оболочки ротовой полости бледные, снижена температура. В строгом порядке животное направили на ультразвуковое исследование брюшной полости, где было подтверждено внутреннее кровотечение, также разрыв селезенки. Мы порекомендовали в свою очередь консультацию хирурга. Также было назначено оперативное лечение. В ходе операции была удалена селезенка, остановлено внутреннее кровотечение. Операция прошла успешно. Назначена была интенсивная терапия, которая была направлена на остановку кровотечения, также на повышение обменных процессов в организме. Это витаминотерапия, капельницы. Животное наблюдалось у нас в стационаре под наблюдением врача круглосуточно. Вот. И на сегодняшний день мы уже видим явные улучшения у животного. Животное активно себя ведет, аппетит в норме, физотравление в норме, явных жалоб не наблюдается. Сегодня к нам животное приехало на снятие швов, владельцы очень довольны. Вот. Животное чувствует себя прекрасно. Цій тварині дуже пощастило, що хазяєва вчасно звернулися по допомогу і операцію зробили невідкладно. У випадках внутрішньої кровотечі кожна хвилина має значення. Тим більш, коли мова йде про таку складну травматичну ситуацію, як наїзд автівки. Зазвичай при цьому тварини отримують багаточисельні пошкодження, що можуть бути й очевидними, й прихованими. Відразу визначити їх наявність – це іноді єдиний спосіб врятувати тварину. І з цим завданням під силу впоратися сучасному діагностичному обладнанню та професійним лікарям Донецького ветеринарного діагностичного центру «Інвека».
На сьогодні стан собаки не викликає хвилювання в лікарів. Яша поводиться дуже бадьоро та активно радіє життю. Хозяева кошки Ксюши обратились к нам с жалобой на шишечку, которая была у кошки под челюстью. Ну, пока они к нам доехали в клинику, шишка вскрылась самостоятельно, и на осмотре мы обнаружили уже большой вскрывшийся абсцесс на месте этой шишки, с практически без отделяемого, незначительным. Абсцесс этот образовался у кошки из-за воспаленного зубика. То есть в ротовой полости есть один зуб, у которого пораженный корень, развивается пародонтит. Рана была обработана, назначена обработка зуба ротовой полости. Рана угрозу для жизни животного не представляет. Была обработана, наложена повязка. Зубы пока они будут лечить медикаментозно, то есть постараемся убрать воспаление с десны. Вот, если будет сохраняться воспаление, тогда зуб подлежит удалению. На думку лікаря, до такого запалення кореня зубу могла привести спроба кішки розгризти щось тверде. Ймовірно, вона невдало прикусила та пошкодила ділянку ясна. Запальний процес зараз не дуже інтенсивний. Якщо його правильно лікувати, то, можливо, вдасться обійтися без видалення зуба. Такого дивовижного пацієнта нам довелося зустріти у Донецькому ветеринарному діагностичному центрі «Інвека». Ця карликова біловуха ігрунка – представниця одного з найменших за розміром різновидів мавп. В природі вони мешкають переважно у джунглях, тропічних лісах Південної Америки. Харчуються карликові мавпи фруктами, паростками та насінням рослин, комахами, жабами, соком дерев і навіть квітковим нектаром. В наших умовах досить важко запропонувати їм повноцінний раціон. Ось маленької Чики щось трапилось із системою травлення. З таким животним ми сталкиваємося вперше. Владельці животного обратили жалоби на потерю апетиту, вяле состояние, також однократну рвоту. Также владельцев беспокоило то, что животное плохо передвигало задними конечностями. В результате клинического обследования общих патологических состояний у животного не было выявлено. Мы прибегли к дополнительным методам исследования. В первую очередь это УЗИ брюшной полости, а также рентгенография тазовых конечностей и таза. В результате ультразвуковой диагностики брюшной полости мы обнаружили увеличение лимфатических узлов, что в свою очередь может указывать о развитии какого-то инфекционного процесса. На жаль, цій маленькій мавпі допомогти не вдалося. І це ще один привід замислитися усім прихильникам екзотичних тварин. Їх привозять із зовсім інших природних умов проживання. Неможливо встановити, чи робили їм щеплення. Їхні захворювання дуже важко діагностувати та лікувати. В нас просто немає специфічних реагентів, вакцин, препаратів, значного досвіду. Виявити збудника нетипової інфекції, яка в цьому випадку і стала причиною загибелі мавпи, практично неможливо. Ми дуже співчуваємо власникам маленької Чики. Морська свинка Боня останнім часом став погано їсти, схуднув та ослаб. Його вже намагалися лікувати у іншій клініці. Робили уколи, але задовільних результатів не отримали. Спроба обрізати тварині кігті закінчилася тим, що на двох з них довелося зупиняти кровотечу. В результаті лікарського огляду з'ясувалося, що в свинки неправильний прикус, який міг обумовити розлад травлення і порушення випорожнення. Тварині був призначений курс терапії для загального укріплення та нормалізації мікрофлори кишечника.
Такий великий та страшнуватий зовні ротвейлер Бат виявився дуже спокійним та доброзичливим. Він із цікавістю спостерігав за усіма діями лікарів, терпляче переніс медичні процедури. Незвичне оточення, присутність багатьох сторонніх людей не завадило йому розлягтися на пів кабінету і спокійно дочекатися, поки його власник поспілкується із лікарем. Правда, він такий не завжди. Як розповів його хазяїн, Бат не виказує дружніх почуттів до інших собак. Ось і причиною звернення до клініки виявилася рана, отримана їм у бійці з кавказькою вівчаркою. Основної допомоги собаці було надано раніше, а зараз його привели на повторний огляд. В качестві першої допомоги Баду була проведена первична хірургічна обробка з постановкою дренажу і послідуючим промиванням антисептичними препаратами. На сьогоднішній день дренажі були зняті, і состояние животного значительно улучшилось. Ось таким переляканим та розгубленим виглядав той тер'єр Буба, коли ми зустріли його вперше в Донецькому ветеринарному діагностичному центрі «Інвека». На рентгені підтвердилося, що в нього перелом обох кісток передпліччя. Власники відмовилися від оперативного втручання і лікарям довелося з'єднувати уламки кісток вручну, практично наосліп, за допомогою рентген-контролю. Зробити це більш-менш якісно вдалося лише з другої спроби, але й вона не здавалася лікарям ідеальною. Були певні побоювання, що собака надалі не буде використовувати травмовану кінцівку. Чи зможете ви упізнати у цьому стрімкому, грайливому та веселому собаці того ж самого Бубу, якого ми побачили через місяць? Щоб його хоч трошки познімати, нашому операторові довелося добряче побігати за ним по клініці. Важкої травми не залишилося жодних слідів. Власники допомагали Бубі розробляти ліктьовий суглоб, робили масаж, примушували його плавати у ванні. Можна тільки порадіти такому результату сумісних зусиль ветеринарних лікарів та люблячих власників. Сподіваємося, що іще багато приємних та позитивних історій ви зможете побачити на наступних сторінках нашого ветеринарного щоденника. Донецький ветеринарний діагностичний центр «Інвека» – європейський рівень ветеринарії та унікальні діагностичні можливості для ваших улюбленців. Вулиця Разінкова, 23А, телефон 062-341-400, сайт dvdc.org.ua.